Члени Північно-Атлантичного альянсу запровадять до саміту в липні військовий Шенген – систему, яка дозволить конвоям перетинати всю Європу за єдиним дозволом. Відкриваються зовсім другі перспективи. Спеціальний план уже погодили Латвія, Литва, Естонія, Бельгія, Німеччина, Нідерланди, Польща та Фінляндія. Згідно з цим документом, по території зазначених країн колони військових можуть пересуватись без прикордонного контролю. Крім цього, військові альянсу зможуть без обмежень використовувати автомобільні та залізничні магістралі європейських країн. Як прописано в плані, все це робиться для того, щоб якомога більше магістралей могли бути використані для доставки важкої та великогабаритної техніки у будь-яку точку Європи. Що стосується динаміки бойових дій на Куп'янському напрямку, очевидно, ворог, накопичуючи там чимало ресурси, зокрема людські, військово-технічні, зокрема авіаційна компонента, там у ворога досить потужно представлений, ворог постійно задіє, намагається трансформувати свою чисельну перевагу в територіальні здобутки. Суне, де тільки не у нього не виходить, де він за те діло набереться, немає абсолютної впевненості в тому, що українські сили оборони зможуть втримати всі рубежі та позиції. Адже буквально три дні тому назад ми говорили про бойові дії і в районі Сіньківки, як доведений факт, де у ворога немає жодних просувань вперед. За минулі вихідні виявилося, що там така ситуація зрушилась з місця і не на користь українських сил оборони. Причому це сталося не через те, що ворог має якісь там унікальні можливості та здібності, ні. Певні організаційні рішення та командирські помилки призвели до такої ситуації, яка має загрозу, досить загрозливу тенденцію, і думаю, що попереду нашим воїнам належить реалізувати цілий кейс дуже небезпечних завдань, щоб все таки ситуацію в районі Сіньківки стабілізувати. Отже, ми маємо розуміти, що війна – це історія дуже динамічна і немає ідеальних. Ані ідеальних командирів, ані ідеальних воїнів, всі пропускаються помилок, але тут треба розуміти, які наслідки тих чи інших помилок може статися, і чи ми маємо можливість виправити ці помилки на полі бою, бо розуміємо, що кожна помилка на фронті – це ризик для життя та здоров'я наших воїнів, це смертельно небезпечно. А отже, ми маємо розуміти, що динаміка в районі на цій ділянці фронту досить інтенсивна, ворог задіє усі наявні у нього ресурси, ворог тисне, суне, і тут важливо бути абсолютно раціональним не лише глядачем, а й безпосереднім учасником тих процесів, бо очевидно від виваженої, від ретельно прорахованої позиції та відповідної протидії ворожому наступу залежить багато що на полі бою, і ключове, що від того залежить, це збереження життя та здоров'я наших воїнів. Пане Владиславе, ну ви вже дуже в загальних рисах описали ситуацію в загальному, що зараз відбувається на фронті, але я би хотіла все ж таки, щоб ми ще й обговорили свіжі інфоприводи, які лунають з уст нашого президента, президента Зеленського. Він, власне, в інтерв'ю німецькій журналістці сказав про те, що він якби попереджує Захід про перерозподіл світу, якщо Сполучені Штати, наприклад, не будуть продовжувати допомагати Україні, а Європа самостійно без допомоги Сполучених Штатів не зможе впоратися з цією загрозою. І, власне, паралельно з цим є заява, яку, власне, цитує The Times, про те, що НАТО має готуватись до ракетних атак Російської Федерації по всій Європі, і вже лідери країн Альянсу готуються до ведення системи так званого воєнного Шенгену. Це щось революційне, новаційне, такого ми не бачили раніше. Взагалі, як нам ставитися до подібних заяв і що вони означають? Безпековий простір, який було встановлено на території всього світу за підсумками Другої світової війни, було зруйновано навіть не вчора. І навіть не два роки тому назад, коли ворожа армія розпочала повномасштабну, нічим не спровоковану агресію у відношенні до суверенної України. Безпековий простір було зруйновано ще 10 років тому назад, починаючи від анексії Криму, так званими зеленими чоловічками. З того часу високоповажні, дуже впливові світові лідери нічого не зробили для того, щоб Путіна вгамувати. А отже, світ вже ніколи не буде таким, який він був на кінець 2013 року. І цей факт ми маємо прийняти як даність і відповідно вибудовувати подальшу стратегію розвитку України, виходячи з тієї ситуації, яка є нині, на сьогоднішній день. Звісно, що на теренах нашої країни вирує
повномасштабна війна, яка є найбільшою за обсягом часів завершення саме згаданої Другої світової війни. І війна з поки що не визначеним результатом, бо очевидно, що результат двобою між Росією та Україною залежить від ресурсних можливостей. До прикладу, на 24 рік ми знаємо, що Російська Федерація виділяє 120 мільярдів доларів для того, щоб забезпечити поточні потреби російської армії, а також частина цих коштів піде на забезпечення діяльності російського оборонно-промислового комплексу. Що цього року ми отримаємо від наших західних партнерів в рамках військово-технічного співробітництва? Скільки мільярдів доларів чи євро? Достеменно невідомо. Бачимо, які складні дискусії ведуться з цього приводу. І це, звісно, не надихає на такий позитивний лад. Ми всі розуміємо, що нинішня війна – це війна ресурсів, а отже від кількості гармат, снарядів до гармат, інших складових, які визначають бойову місію українського війська, залежить багато чого на полі бою. Тому сподіваюся на досвід та наполегливість наших дипломатів, наших вищих військових політичних керівників та діячів, що вони зможуть протиснути ті життєво необхідні рішення, від яких ми критично залежимо, як в уряді Сполучених Штатів Америки, так і відповідно в Європейському Союзі. Це надзвичайно важливо. А отже, ми маємо розуміти, що війна триває, світ ніколи вже не буде таким, яким він був 10 років тому назад. І ми маємо усвідомлювати, що нам тут і зараз треба виборювати і наше право на безпечне майбутнє, і на забезпечення нашої незалежності, і на відновлення наших територіальних цілей. Ніхто за нас цю опцію не вирішить. Лише власноруч, власними зусиллями, а також зброєю та нашим єднанням. Бо якщо ми почнемо зараз втрачати час ще на внутрішній чвар та з'ясування певних там комунікаційних проблем, ми втратимо той час дарма і можемо програти двобої з російською армією. Пане полковнику, Авдіївка. Так, розуміємо, що ворог надзвичайно активний на Авдіївському напрямку. Зокрема, йдеться про спроби ворога розгортатися як напрямку Степового, так і Новобахмутівки. Ну і ситуація зі спробами ворога атакувати на півдні Авдіївки, так, в напрямку Первомайського. Де ситуація, як вона відрізняється між північю та південем, і загалом, де ситуація зараз загрозливіша? Ситуація північніша від Авдіївки певної міри стабілізована, і хоча Степове знаходиться в так званій сірій зоні, ворог туди не може зайти, щоб там закріпитися. Щоразу наші гармаші перетворюють на купу металобрухту та такий артилерійський фарш усі штурмові загони ворога, не залежно від того, чи він діє без бронетехніки, чи на бронетехніці. А ось що стосується південних районів, фактично передмістя Авдіївки, то там ситуація більш складна. Після проведення досить зухвалої, неочікуваної для українських сил оборони операції, в ході якої ворог використав старий каналізаційний колектор і зміг просунутися в приватну забудову на півдні Авдіївки, ситуація там досить складна. Ворог продовжує розширювати плацдарм в цьому районі. І звісно, що тільки но ворог спромагнеться посунути ближче у бік багатоповерхової забудови в район так званого 9-го кварталу, то звісно, що ми матимемо чимало клопоту з цього приводу. Ми маємо розуміти, що війна, вона в тому числі передбачає такий собі шлях омани. І ворог цією тезою свого часу досить ефектно скористався. Відповідно, зараз наша сила оборони на цій ділянці по фронту має чимало клопоту. Що буде далі? Звісно, рішення буде ухвалювати генерал Тарнавський зі своїм штабом. Він командувач оперативного групування українських військ Таврії. Відповідно, він опікується цією ділянкою фронту. Але ми маємо розуміти. Зверніть увагу, ворог відчуває, де ми маємо більш вразливі позиції, саме там він більше атакує. Фактично третина атак за минулу добу, вони припадають саме на район Авдіївки, і в тому ж районі, південніше від Мар'їнки, він веде своє контратакування дії. Отже, ворог суне, тисне, розуміючи, що він може здобути там якісь територіальні здобутки, бо насправді ж Путіну важливо до свого переобрання на пост президента отримати, бодай, якусь територіальну перемогу. На цю роль місто фортеця Авдіївка підходить як найкраще, бо медійно підсвічений національний пункт, він у всіх на слуху. І звісно, що тільки но Путін відрапортує російському уряду про те, що російська армія спромоглася взяти його під контроль, це буде сприяти на користь такому єднанню, піднесенню в самому російському середовищі.